Привіт всім шанувальникам технологій і науки. В цьому випуску Techno Epic News розповім вам про таке. Хто та навіщо винайшов найтихіший у світі двигун, як дістатися до Марсу за 2 доби та що сталося з батискафом Ocean Gate. Та перш за все, дякую глядачам, які підписуються на Епіцентр, лайкають і коментують відео. Саме ви надихаєте нашу команду вишукувати найцікавіші новини та робити актуальні огляди на найкрутіші гаджети. Велике вам від мене дякую. Стартап Whisper Aero винайшов найтихіший у світі двигун для електричних літаків. Силова установка отримала назву Whisper Jet. За ідеєю винахідників, це має стати найтихішим і найефективнішим у світі двигуном для електричних літаків. У середині рушія Whisper знаходиться рухомий диск, який, по суті, є вентилятором з великою кількістю міцних жорстких лопатей, з'єднаних по зовнішньому колу кожухом для додаткової міцності. Цей вентилятор невеликого діаметру підтримує низьку швидкість обертання кінчиків лопатів. Завдяки цьому частота проходження лопатів збільшується до 16 тисяч Гц і таким чином виходить за межі діапазону людського слуху. Стартап уже провів випробування своєї розробки та порівняв її з аналогами. Тести проходили в нічний час за однакового звукового оточення. Як виявляється, за фонового шуму на рівні 30 дБ звук пропелерів розміром 15 см не чути на відстані 61 метр. Крім того, силову установку було порівняно з існуючими аналогами. Whisper Jet продемонстрував найкращий показник. На відстані 30,5 метрів рівень шуму склав 34,1 дБ. Результати Шабелер становили близько 50 дБ, а двигун CAM Carbon видав шум майже 60 дБ. Концепція Whisper Jet є дивною конструкцією. Він має ряди силових установок вздовж внутрішніх поверхонь крила. Теоретично він може перевозити пілота та 9 пасажирів на відстань до 322 км на одному заряді батареї на швидкості до 463 км на годину. Оце так несподіванка. Запас ходу може бути збільшений до 800 км за допомогою гібридної системи. Проте стартап Whisper більш зацікавлений у продажу силової установки, ніж у виробництві літаків. Компанія заявляє, що силова установка добре працюватиме для літаків з коротким зльотом та посадкою, дронів усіх розмірів та повітряних таксі EF2. Фатіма Ібрагімі, вчена з Принтонської лабораторії фізики плазми департаменту енергетики, розробила термоядерний двигун для космічних кораблів. На такому двигуні відстань 55 мільйонів кілометрів від Землі до Марса можна буде подолати менш ніж за 2 доби. Термоядерний двигун Ібрагімі розганятиме космічний корабль до 500 кілометрів на секунду або 1 мільйон 800 тисяч кілометрів на годину. Для порівняння, корабель Voyager 1 летить зі швидкістю 17 кілометрів на секунду, а зонд Паркер, не Пітер, що летить до Сонця, зміг розігнатися до 194 кілометрів на секунду, але не за рахунок тяги двигунів, а в результаті гравітаційних маневрів. Двигун Ібрагімі працює подібно до термоядерного реактора. Реактивну тягу утворюють плазма та плазмоїди, згустки утворені замкнутим магнітним полем. Схожі об'єкти виникають у атмосфері Сонця, але там вони знаходяться всередині, а у двигуні Ібрагімі вилітають назовні з величезною швидкістю. З розрахунків випливає, що швидкість вихлопів плазми та плазмоїдів можна змінювати в межах від 20 до 500 км на секунду. Так само, як і регулювати тягу космічного корабля, змінюючи напруженість магнітного поля. В минулу неділю комерційний батискаф Ocean Gate зник з радарів під час свого спуску до уламків сумнозвісного Титаніка. На борту підводної капсули в цей час знаходилися засновник компанії Stockton Rush та ще 4 заможних пасажирів. Наразі всі вони вважаються зниклими безвісти. Скоріш за все, підводний апарат, корпус якого був зроблений з вуглецевого волокна, просто не витримав тиску та вибухнув. Це підтверджують крупні уламки, які рятувальники
знайшли в Атлантичному океані неподалік від місця можливої трагедії. Дуже прикро, що таке сталося, особливо зважаючи на те, що один з розробників, Девід Локрідж, попередив про можливу небезпеку. Проте до нього ніхто не дослухався. Понад те, Девіда навіть було звільнено за його песимістичний звіт щодо ненадійності батискафу. Ну що ж, хоч і не на всі 100% веселі, проте повністю актуальні. Це були всі технологічні новини на сьогодні. За новою порцією завітайте на канал Епіцентр вже через 7 днів. На цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чінь!